підняв музику. Що? Значить, ми сьогодні працюємо на навчальній точці. Робота з автоматом Калашникова. Індивідуальний бойовий навик. Просто стали, воно трішки тохне. Це важливий момент, коли перед самим пострілом треба, якщо немає ніяких вирушень, якщо тіл не буде далі стоїть, можна його зарядити. Далі. Зарядив. Так, і так таким образом це робота. Сьогодні працюємо на ДТ навчальній точці. Робота з автоматом Калашникова. Індивідуальний бойовий навик. Soviet Union more than half of my life, and I very well know what is the Soviet Union, because for example the Putin proposed us come back for the Soviet Union. I don't want my son, don't want all Ukrainian people.